3 роки тому Марія Пацкан стала вдовою. Чоловік помер через хворобу. Подружжя мріяло мати велику сім'ю, та не судилося. Однак нині жінка таки наважилася стати мамою у будинку сімейного типу. Прагнення мати сім'ю, велику сім'ю, дарувати любов. Ми відразу віднайшли, слава Богу, контакт, подружилися і... Так. Ніколета та Давид – брат та сестра сироти. Навчалися в Перечинському будинку-інтернаті. Нині вже кличуть Марію мамою. Саме вони стали першими мешканцями будинку сімейного типу. Мені цілий дах подобається. Як вам мама? Добре. Яка вона? Розкажіть нам. Красива. А житиме родина у будинку на 300 квадратних метрів. Тут ігрові кімнати, затишна вітальня, спальні. Тут є хлопчача кімната. Наразі тут тільки Давид, там. Будуть ще потім, коли другі діти будуть міняти? Звичайно. І тут є наразі дівчача кімната. Теж. Потім вже буде благоустрій. По мірі збільшення дітей теж облаштовуватися. Будинок придбали за кошти, виділені з держбюджету, а це 2 мільйони 600 тисяч гривень. Міській раді кажуть, з червня минулого року шукали житло. У вересні знайшли, привели в належний стан. Новий будинок, це прекрасні діти, чудова мама. І вже сказав Ярослав Сиді, що не знаю, що на ці події, які в нас в країні, це і економічна криза, події на сході країни. І тим паче, що держава знаходить можливість виділяти кошти, субвенції державного бюджету для того, щоб покращити дітей життя самоцінного, що в нас є. Це наші діти. Утримання закладу беруть на себе органи місцевого самоврядування. Варто додати, це перший в Ужгороді будинок сімейного типу, який куплено за кошти держави. Загалом за кошти державного бюджету за минулий рік було придбано 25 приміщень, крім цих двох дитячих будинків сімейного типу. Це третій рік тільки ця державна субвенція виділяється. 17-18 передбачено на цей рік. До того купити от таке житло чи створити сімейний будинок сімейного типу можна було теоретично за кошти місцевих бюджетів, а практично це було нереально. Нині перед мамою багато завдань. Знайти школу для дітей, а згодом в будинку з'являться і нові мешканці. Дітей тут буде щонайменше 5. Є діти, які не мають сім'ї, в той чи інший спосіб позбавлені тої радості. То можна це поєднати, і щоб воно принесло свій плід.